Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. підтримуємо український футбол. Ну і сьогодні знову ж таки на тому самому економічному форумі Путін розказав, окрім у тих 543 трьох танків і 18 тисяч бойових броньових машин, які вони знищили. Звісно ж, він розказав ще і про те, як їм захраніть душу. Я вже заговорив промышленность, наука і так далі. Но при этом ми обязательно должны сохранить душу Росії. Як можна сохранить то, чого нет? Або ж э, інакше спитаю: а що називається душою Росії? До речі, ви можете про це написати в коментарях. Э, це що? Це бояришник? Це туалет з дерев'яними дверями? Це відсутність газу в глубінки. Це... Ну, якщо не беремо Москву і Пітерсбург. Що є рускою душою ілімат, який вони вставляють через слово? Тому що вже зрозуміти навіть руську річ можна, де би ти не був, тому що ти чуєш через кожне слово мля. Що називається русской душою, яку Путін збирається біреч, вот гуманітарне гуманітарна в місті з наукою образованням, в з реальним производством буде той базою, на якій страна буде двигатися. Страна буде двигатися в одну большую, глибоку… ну ви поняли. А, ну і звісно ж не обійшлося і без анекдотів. Вид Путина. Вот э, сейчас вам э, историю одну расскажу. Совсем недавно. Это какую такую историю вы нам сейчас расскажете? Про совсем недавно. Интересно, там не чемоданчик за Путиным стоит на картинке. То он эту историю хочет рассказать? Или какую-то другую? В результате боя столкновений на нашей территории э, Федераль, э, Федеральная служба безопасности э, в ходе боя столкновения. Э, там... Що сделала? Я прошу прощення, що? Столкновение на, на захворіла там. Захваста? Захваті. <coughs> Знаєте, коли докладчик, який розказує історію, не впевнений в не в невпевненій в тому, як все було, в якої послідовності. <coughs> Ну, no, no. ну. Скечок был уничтожен, остальных взяли в плен. Угу. Uh -huh. Это выяснилось, что это диверсионная группа э украинских спецслужб. Угу. Uh -huh. Идут допросы. Чего они показывают? За, задача у них была нанести Я уявляю, чтобы вам показала диверсионная группа, как бы вы её захопили. Ущерб одной из наших атомных электростанций, подорвать э ЛЭП, э линии высоковольтных электрических с целью нарушить діяльність енергетичної установки в это це не... Цель може бути проста. Просто подивитися, як воно красиво горить. перша така попытка. При цьому вони на допросі показали, що е, вони готові під руководством британських інструкторів. Це ж надо! цілі британські інструктори вчили диверсійну групу, як взривати або підпалювати, або наносити ущерб е, Сілійсь станції леп. Рівень на хвилиночку я вам скажу. Це вам не хухри мухри. Це про щось таке свідчить. Вони взагалі грають, або ні? А нічого нас нет? Со спичками. А лісічки взяли спички, к морю синьому пошли, море синє зажгли на Ответні действия по, по українським атомним об'єктам отвітне действия кажется, да буду. Ну що? А, а я. Ну, просто в мене е з пам'яттю все добре. А нагадайте мені, що відбувалося минулої зими, по чому була Росія. По ТЕЦ і по ТЕС. А що по поводу отвітних дійстій е, зі сторони України? Нагадайте мені, нічого не було, тому що на той момент нам говорили про те, що ну, певно не варто переносити війну на територію Росії. А ми казали побачимо, побачимо. Ну що ж, Путін висловився, щоправда, знаєте, якось я про економічні питання знову ж таки нічого не почула. Можливо, тому що якось знову ж таки немає економіки, немає про що говорити. А от про що говорить Путін в свободне аттекономічських формах? Що не розказав про повістку. Уважаємо Володимир, спасибо за можливість доложити, як ми в мордові як живемо. Uh, уважаемый кто? Я прошу прощения. С чего начнем? Я бы рассказал про повестку, уважаемый Владимир Анатольевич. Спасибо за возможность. Uh, Владимир Анатольевич? А Владимир Анатольевич подойдет? Тут просто только Владимир Владимирович. Э, Чи у двинаки в Путина, у них у всех разное по батькови. Кто есть Владимир Владимирович, кто есть Владимир Анатольевич, кто есть Владимир Федорович. Владимир Васильевич. Кто есть Олегович, ну не знаю. А, і головне, що він, бачите, не виправляє. Таки, значить, їх кілька.